З наступного року в Одеській області запрацює автоматизована система обліку фермерських господарств. Обсяг землі сільгосппризначення неважливий. До реєстру також можуть увійти невеликі домашні господарства, які мають менше сотні гектарів. На думку представників Мінекономрозвитку, інструмент сприятиме створенню прозорої системи земельних відносин та зробить взаємодію між державою та сільгоспвиробником більш зручною. За допомогою аграрного реєстру планують спростити доступ до банківського фінансування, запровадити програми державної підтримки і оцінювати їхню ефективність. Реальна база даних про тих сільгосптоваровиробників, які працюють в аграрному секторі, та наявність у них ресурсів дозволить міністерству, як центральному органу виконавчої влади, формувати найоптимальніші напрями державної підтримки, в першу чергу для дрібних та середніх фермерських господарств, і визначати основні напрями стратегічного розвитку аграрного сектору. До цього часу ми не мали такої бази, тому сподіваємось, що її впровадження дозволить нам винайти найоптимальнішу форму підтримки. У планах ініціаторів проєкту створити умови, щоб агровиробнику було зручно отримувати держпідтримку. Аналог держави в смартфоні. Якщо сервіс запрацює і його сприйматимуть у селах і ОТГ, аграрію не доведеться їздити до районного чи обласного центру, щоб подати заявку. Це можна буде зробити онлайн в особистому кабінеті. Ми таким чином хочемо надати послугу для того, щоб ці люди могли самостійно реєструватися в системі, бачити те, як їх зараз бачить держава, тобто які інформації про них містяться в різних реєстрах, чи є там помилки, чи немає. І таким чином ми будемо нагороджувати співпрацю з цими людьми, тобто в нас буде можливість прямої комунікації, ми будемо надавати їм вже профільтровану інформацію про ті чи інші програми підтримки, які будуть надаватися державою в секторі сільгоспвиробництва, і пропонувати їм долучити до цих програм.